глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що проводите цей день разом з нами. І у свою чергу пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний – 22 березня. Жодних грандіозних подій і пригод не буде. До нових можливостей заробітку поставтесь насторожено. З'ясовувати стосунки з тими, хто вам дорогий, не слід. День може бути багатообіцяючим. Тільці, у цей день ваші професійні інтереси можуть піти різними шляхами з особистими стосунками. Тому заздалегідь подбайте про те, аби з іскри не розгорілось полум'я. Готуйтесь швидко реагувати та приймати рішення по ходу справ. Близнюки, спробуйте найближчим часом не навантажувати свій організм емоційно та фізично, хоча сил відчуватимете чимало. Уникайте конфліктів і з'ясування стосунків. Зараз вам складно знайти спільну мову з людьми, з якими просто необхідно домовитись. Найбільше це стосується кохання. Можливо, доведеться шукати стару записну книжку. Леви, практично усе, що намітили зробити у цей день, вам вдасться. Перевагу краще віддавати справам, в яких не потрібна чиясь допомога, оскільки помічники можуть вас підвести. Але навіть це не буде для вас перешкодою. Діви, настає період, коли працювати доведеться набагато більше, ніж ви плануєте, та й віддача буде не дуже високою. Якщо виникне потреба, то візьміть собі в помічники людей, яким довіряєте. Може здатись, що тягар відповідальності, який довелось взяти на свої плечі, стає просто непосильним. Подумайте, чи потрібно тягнути його далі. Усі радісні очікування будуть пов'язані з приїздом когось близького. Скорпіони, не упускайте шансу поспілкуватись з друзями і з тими, хто викликає у вас симпатію. Не виключені нові романтичні пригоди, особливо це стосується самотніх представників знаку. Стрільці, у цей день вам вдасться вирішити досить серйозні питання, і ви залишитесь задоволені і собою, і виконаною роботою. Для початку треба правильно зорієнтуватись у ситуації, а вже потім діяти. Козороги, життя вируватиме навколо, і ви опинитесь у центрі подій. І тут головне – правильно розрахувати свої можливості. Чимало приємних хвилин принесуть люди, які дорогі вашому серцю. Водолії, відкладіть справи, якщо відчуєте, що втомились. День буде відносно легким для тих, хто вміє пристосовуватись до обставин. Попереду багато спілкування з близькими і знайомими. Але це ані трохи не буде вас втомлювати. Риби, зараз будь-яка робота піде як по маслу. Мир і спокій, які запанують у сім'ї, стануть для вас надійною опорою і підтримкою в найближчий час. А якщо кохання ще не оселилось у серці, є шанс зустріти гідну людину. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно приємних і позитивних днів. І не забудьте вже завтра увімкнути телеканал «Центральний», де ми зустрінемось.